Любі друзі, сьогодні ми з вами приготуємо гарнир з брюссельської капусти. Вона не тільки смачна, але й дуже корисна. Для цього нам знадобиться брюссельська капуста, соєвий соус, сметана та мука. До роботи! Для початку ми відваримо капусту. Коли вона закипить, ми її посолимо. Вона вариться досить швидко, хвилин 10. Після цього необхідно її підсмажити. Нам знадобиться або олія, або вершкове масло. По бажанню. Зараз ми приготуємо соус. Візьмемо муку, холодну воду, соєвий соус, сметана, підсолимо, перець. За бажанням можна інші приправи. Добре то все перемішаємо і додамо в капусту. Підсмажитися ще хвилин 5 і наш гарнир готовий. З нами смачно та цікаво. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні наші відео. До зустрічі!